На перший погляд – звичайна екскурсія. Однак ті, хто прийшли до туристичної пам'ятки, побачити її не можуть. Як і усе, що відбувається довкола. Вони незрячі. Запасками, крайками, обгортками, перенітками, поясами, сорочками. Однак для цих людей вади зору не стали вироком. У декого з них, як компенсація цього органу чуття, надзвичайно чутливий нюх або ж природний слух. А ще уява, яка допомагає їм побачити на рівні підсвідомості. Вони не можуть побачити експонати так на свої очі, їм варто відчути їх в руках, потримати, якщо це, наприклад, музей. Дуже шкода, що більшість експонатів знаходяться в музеях під склом, тому важливо, щоб був роздатковий матеріал шрифтом Брайля. Можливо, це будуть копії експонатів деякі, щоб люди могли відчути на дотик. Якщо це архітектурна будівля, то, звісно, людям потрібно описати такі елементи, які ми бачимо самі. І нам здається, що це просто. І звичайний би екскурсовод сказав, подивіться, будь ласка, сюди, на цю будівлю. Ми не можемо так сказати, нам потрібно описати будівлю, так, якого вона кольору, з якого матеріалу зроблена, скільки поверхів, яка висота. Заплющ очі, дивись серцем, ніби слоган усієї тифлоекскурсії. Так звучить назва волонтерського руху, учасники якого й організували туристичну подорож для людей із вадами зору. Досі в Івано-Франківську такого для них не робив ніхто. У захопливу культурно-історичну мандрівку вони вирушили напередодні. Перша тифлоекскурсія, ми їздили в Саджаву-Маняву. В Саджаві є музей, який входить в сотню музеїв найкращих сільських по етнографії і побуту. І там ми лапали повністю все. В Маняві монастир їздили, ну, люди помолилися. Заїхали в Угорники, Коломийський район, Спасо-Преображенський монастир. Потім поїхали в Коломию в музей писанкарства. Дякую дуже музею, що нас прийняли, я писав листа. Потім була тифлоекскурсія за які Тарасу Нагірному є такий краєзнавець в Івано-Франківську. Була тифлоекскурсія, ми завітали ще, ліпили кераміку у майстрині по кераміці Надія Нікнорович. В Івано-Франківську мешкає понад 300 незрячих, констатують волонтери. Та більшість із них воліють сидіти у 4 стінах, адже поза ними для цих людей багато недосяжного. Я залежно, ну можна воно його помацати чи не можна, можна почути. І хто так, можна і розповісти по-різному. Ну, значить, можна, а ні, то проблемно. Однак на цьому життя не завершується, упевнено говорять люди із вадами зору. Усе залежить від того, наскільки ти сам себе обмежуєш. Якщо брати загалом, це в мене не перша екскурсія, це вже по рахунку третя з Ростиславом Комаренком, це вже третя екскурсія. Дві попередніх – це ми виїжджали по області. Вони нам розказують так, щоб сприймали це ми. Щоб ми могли відчути і побачити так, щоб ми це сприйняли на слух, ну і так дуже гарно і детально нам все описують. Саме так з дитинства незрячу Ольгу Мах на екскурсії водив батько. Нині хай уже не в ролі екскурсовода, він за звичкою також поруч. Я їй все розказую, там, чи там якийсь, чи то і про, що я кажу, будинок якийсь, чи про якусь навіть машина стоїть така, чи там якісь дерева ростуть, чи ще щось, якісь будови, ну бо немає значення, що далі. Біля ратуші, ну, ми досить часто гуляємо, тому що це і центр міста. І все, буквально, що можливо, я даю її доторкнутися. Тому що, саме розумієте, в них сприйняття руками і на слух. Культурно-історичну тифломандрівку визначними місцями Івано-Франківська провели студенти-першокурсники факультету туризму з нагоди Міжнародного дня незрячих. Стартувала екскурсія від ратуші, а відтак її учасники відвідали маєтки Потоцьких, Вірменський собор, колегіальний костел, готель Дністер, побували і на розкопках Тисменицької брами. Ірина Головенко, Мирон Василик. Новини на Вежі.